Самогубство – це втеча. Це один з варіантів втечі, коли ти не можеш сміливо піти на якийсь варіант дороги. В нього були варіанти, він міг спокійно іти давати свідчення. Я розумію, що могли погрожувати всім, чим завгодно, в тому числі членами сім'ї. Можна було терміново взяти телефон, сповістити прокуратуру, вимагає дати охорону моїй сім'ї, вимагає забезпечити. А що робить злякана людина? Вона засовується в себе, вона скуцюбрюється так, вона ще починає думати, а який знайти вихід, а куди шукати. Він не відважився зробити жодного чіткого кроку. Це є ознака такої людини. А потім, останній момент, оце є вихід, все, я знайшов вихід. Я ще раз кажу, він не належить до релігійних людей, навіть не дуже імітував релігійність, як це Янукович любив робити. Для нього там самогубство це не було щось абсолютне табу. Ну от все, я знайшов вихід. Я не мушу проти своїх колишніх, там, ну, своїх однопартійців іти, тому що я їх боюся, вони на мене тиснуть, я проти них не йду. І я не йду проти прокуратури, якої я теж боюся, бо я не хочу сидіти в тюрмі. Це якраз варіант втечі, це варіант страху, переляку і от такого якогось затуманення. Інша річ, що звичайно, що було би дуже добре, щоб проаналізували всі речі, всі експертизи. І от те, що говорив Олексій Подольський, що чи не було якогось медикаментозного втручання. А тут багато не треба. Якщо добре продумали... Тарас, а зачем такі... заявляти тоді, що це самогубство? Ну, давайте так. Зараз два слова про це скажу, щоб ми в Донія Олеся не крали вже час. Але перше... перевірити ті речі безумовно потрібно, тому що навіть якщо були плани дійсно на вбивство, без фізичного факту вбивства, підштовхування до самогубства, такі ж речі теж проробляються. Наука про це багато що написала. Депресанти. Елементарні депресанти, які роблять відповідну дію. А далі достатньо одного-двох телефонних дзвінків. Ми ж по цій справі знаємо дуже мало. Ми не знаємо роздруківки телефонних дзвінків Чечетова. Ми не знаємо, чи не був виявлений якийсь телефон, додатковий телефон в нього в кабінеті, по якому могли йти, ну, в його в кімнаті, по якому могли йти інші телефонні розмови, ну, з невідомих теж номерів, які слідство не має як проаналізувати, але оскільки цей номер, який в нього міг лежати, який йому перед тим могли дати, що тобі подзвонять, і він не зафіксований у слідства, відповідно, його не прослуховували. Тобто ми не маємо матеріалів, які могло би там СБУ зафіксувати, ось на нього був прямий тиск. Ми нічого не маємо по тій справі. А що стосується слів, що навіщо про це було робити заяву, у мене теж саме питання, навіщо про це робити заяву? Якщо в випадку заяви Кравченка по моєму батьку, я розумію, що це була пряма тупа вказівка, яка потім була продубльована фразою, яка прозвучала, яку Ющенко чув. Через що от іноді питається, чому в мене таке ставлення до Ющенка вороже, чому я тоді в 4-му році шафа на голову впала, пішов до Януковича, щоб тільки Ющенка не підтримати. Так я вам скажу, мені при його присутності була сказана фраза Кравченком цілій купі своїх там тих міліцейських генералів-полковників в одній з їхніх саун. Під час попойки після того. Ви, сволочі, даже убить по-человечески не умієте. Я, як последній поц, должен вилізати перед этими журналюгами і розказувати вместо вас, щоб це була проста аварія. От такі речі були зв'язані з тою заявою по моєму батьку. Там було спеціально для того, щоб перекрити питання дуже погано організованого вбивства. У випадках інших по Кравченку, я думаю, що було закривання теми. А далі, ну, поприходили люди, які є профанами в своїй справі. Цим людям тільки би вийти до журналістів поговорити. Чим вони займалися? Чим Аваков займався? Блогер. Блогер дістав можливість в блозі написати чергове повідомлення.